Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Ну і, звісно, Святослав і Соломія – герой і героїня наших уроків, чарівні учень і учениця 5 класу. Як ви могли помітити, атмосфера між дітьми дещо напружена. Прямуючи до вас на урок, ми обговорювали конфлікти та їхній вплив на життя людини. Святослав стверджує, що конфлікти мають негативний вплив, а Соломійка впевнено заявила, що позитивний. От між ними і виникла суперечність, яка стала джерелом конфлікту. Отакої. До речі, а як вважаєте ви? Поміркуйте і спробуйте дати відповідь на це запитання невдовзі. Нагадаю, що конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів, поглядів, оцінок, цінностей. Припускаю, ви погодитеся, що конфлікти – це важлива частина людського життя. Вони можуть виникати в родині, між близькими, братами, сестрами, друзями і подругами, у суспільстві загалом. Конфлікт може бути тим ресурсом, який допоможе краще оцінити ситуацію та розвиватися як окремій людині, так і колективу. Найчастіше виникають такі чотири види конфліктів. Внутрішньоособистісні – виникають на рівні однієї особистості, наприклад, на рівні підлітка. Міжособистісні – виникають між двома особистостями, наприклад, між двома підлітками. Внутрішньогрупові – виникають всередині групи, зокрема, між конкретною особою і групою. Наприклад, у класі між підлітком і групою однокласників – однокласниць. Міжгрупові – виникають між соціальними групами. Наприклад, усередині школи чи за її межами. Як от у класі між двома групами однокласників чи однокласниць. Пропоную повернутися до конфліктної ситуації, яка виникла між Святославом і Соломією напередодні, та розглянути її більш детально. Визначте, до якого виду належить конфлікт поглядів Соломії Святослава. Учень стверджує, що конфлікти мають виключно негативний вплив, а Соломійка впевнено заявляє, що позитивний. А. Внутрішньоособистісного. Б. Міжособистісного. В. Внутрішньовидового. Г. Міжгрупового. Правильна відповідь – Б – міжособистісного. Саме так ви чудово впоралися. Тож пропоную не збавляти темп та дати відповідь на запитання, над яким я пропонувала поміркувати на початку уроку, і яке стало причиною конфлікту наших героя і героїні. Як ви вважаєте, який вплив чинять конфлікти на людей? А – негативний, Б – позитивний, В – позитивний і негативний. Правильна відповідь – В – позитивний і негативний. Тож і Святослав, і Соломія по-своєму мають рацію. Відчуваю здивування по той бік екрана, тож поспішаю з поясненнями. Позитивними наслідками конфлікту є прискорення процесу самоусвідомлення, проявлення, переусвідомлення та утвердження цінностей учасників-учасниць, сприяє безпечному і конструктивному прояву емоцій, розряджає атмосферу в колективі, посуває на другий план несуттєві конфлікти, спонукає до розподілу пріоритетів, зміщення уваги на незадоволення, неприйняття певних ідей та на ті пропозиції, які потребують обговорення чи доопрацювання, сприяє появі нових або тісніших зв'язків з іншими людьми та групами, стимулює розробку способів і систем справедливого запобігання та розв'язання конфліктів. Негативний вплив конфлікту загрожує заявленим інтересам сторін чи соціальній системі, яка забезпечує рівні права та стабільність, перешкоджає швидким змінам та призводить до втрати підтримки головної ідеї, цілей тощо. Не дає змоги ухвалити зважене рішення, натомість веде до швидких і необдуманих дій. Підриває довіру людей одне до одного та зумовлює роз'єднання колективу. Має тенденцію до затягування, розширення та поглиблення. Кардинально змінює ключові пріоритети, що загрожує основним інтересам сторін. Переконана, що кожному та кожній із нас у пригоді стане алгоритм ухвалення зважених рішень, який допомагає конструктивному розв'язанню конфліктів. Тож радо ділюся. Перше. Зупиніться. Опануйте себе та спробуйте заспокоїти інших. Друге. Подумайте. Оцініть конфліктну ситуацію. Проаналізуйте власні емоції та почуття щодо конфлікту. Третє. Активно слухайте. Встановіть цілі та інтереси учасників, учасниць конфлікту.
Спробуйте передбачити можливі наслідки конфлікту. Четверте. Виберіть рішення. П'яте. Дійте. Тримайтеся упевнено, говоріть стримано, дивіться співрозмовнику-співрозмовниці в очі, поважаючи його-її думку. Шукайте способи розв'язання конфлікту, які задовольнять усіх його учасників-учасниць. Зі способами конструктивного розв'язання конфліктів детально ви можете ознайомитися, завантаживши конспект до уроку. Не забудьте про це. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з важливою темою – конфлікти, види і наслідки. Щиро сподіваюся, що всі ваші конфлікти матимуть позитивний вплив та сприятимуть розвитку, самопізнанню, мудрості вас, опонентів та опоненток. Пам'ятайте, правильно дібрана стратегія дасть змогу не тільки нейтралізувати конфлікт, а й направити його в конструктивне русло. Дякуємо, що ви стали учасниками та учасницями нашої захопливої подорожі. Вся команда, яка працювала над створенням уроків, щиро бажає, щоб здобуті знання стали вам у пригоді та були підґрунтям у процесі дорослішання, дозрівання, самопізнання та становлення вашої особистості. Пам'ятайте про те, що ви, любі діти, є важливими і дуже цінними для нашого суспільства. Ви – це майбутнє нашої держави, процвітаючої, сильної, мудрої та незалежної. Тож плекайте в собі все те, що сприятиме добробуту, особистому та суспільному. З великою повагою, любов'ю та підтримкою до вас, з вами була Яна Бондарчук та команда Всеукраїнської школи онлайн. До нових зустрічей!